появою смартфонів та електронних гаджетів побачити людину з паперовою книгою в руках – велика рідкість. А кількість книжкових магазинів в усьому світі катастрофічно зменшується. Американець Джош, всупереч тенденціям, відкрив незвичайну книжкову крамницю в самому серці Лос-Анджелеса. Його магазин просто забитий книжками. Їх тут майже 300 тисяч. Вони скрізь. На полицях, стінах, підлозі та навіть на стелі. З книг зроблені арт-інсталяції та навіть стійка касирів. Друковані видання тут продають, міняють і приймають в дар. Щодня книгарню відвідують близько 2000 людей, які приїздять з усього світу, щоб помилуватися магазином. Найбільший скарб – хороша бібліотека.